З сьогоднішнього дня в нас працює такий експериментальний режим в європейському ліцеї. Дійсно, вже сніданки я отримую фото, проходять у формі шведського столу. Це означає, що дітки мають можливість обрати одно з декількох страв для того, щоб поснідати. Поки що сказати підсумки цього експерименту ми не можемо, але бачимо вже, що діти дуже зацікавлені, оскільки можуть обрати одну з декількох страв. Після того, як пройде хоча б перший тиждень адаптаційний, під час цього тижня дітям допомагають спеціально для цього призначені працівники харчоблоку, які є додатковими персонами у їдальні. Звичайно, що на них ми спочатку не розраховували, але розуміємо, що маленьким дітям досить важко одразу переключитись до нового типу харчування. Цей тиждень дітям будуть допомагати. Після цього вже будуть наші дітки сервірувати собі столи самостійно. Я кажу про 3-4 класи. Перший, другий до кінця навчального року будуть харчувати за допомогою спеціального працівника, який буде допомагати їм набирати собі ту чи іншу страву для сніданку. Крім того, з сьогоднішнього дня на базі Європейського ліцею вже працює вендинговий апарат, де діти зможуть за додаткові батьківські кошти отримати страви гарячі для обіду. Це стосується тих дітей, які працюють в школі, навчаються в школі не тільки під час навчального процесу, а й залишаються на групу продовженого дня, залишаються для проведення якихось додаткових занять і перебувають фактично до 5-6 вечора. Для них гарячий обід є досить актуальним, і ми пробуємо на базі Європейського ліцею і 125-та школа незабаром підключиться до цього експерименту, харчувати їх за допомогою вендингового апарату. Вендингового. Такі апарати вже давно стоять і добре себе зрекомендували в міських лікарнях. Давно працює такий апарат на базі посту номер 1, де діти харчуються, отримуючи в індивідуальній упаковці гарячі страви. Тому думаю, що в наших школах ця ідея приживеться і знайде своїх прихильників. Ну, в першу чергу, вона краща своїми санітарно-гігієнічними умовами, оскільки діти отримують їжу безпосередньо в індивідуальній упаковці. Якщо ж казати про шведський стіл, то це в першу чергу виховання, вживання культури вживання їжі, це можливість вибору, це більш відкрита система, яка дозволяє побачити якісно новий підхід до харчування і побачити можливість вибрати, сформувати власні смаки, врахувати індивідуальні особливості і прихильності дитини, причому дотримуючись санітарно-гігієнічних вимог у вживанні їжі. Це експеримент. В ньому є низка таких проблемних питань. Це і сервірування їжі, це і підхід до мережі великої кількості дітей. Якщо він буде вдалим, то, звичайно, ми його розповсюдимо на всі інші заклади освіти. Є орієнтовне двотижневе меню, яке затверджено Держпродспоживслужбою, але я хочу для всіх повідомити, що на минулому тижні було затверджено спеціальний рецептурний збірник, затверджено вищими санітарними службами України, і ми вже зможемо сьогодні занурювати наші харчоблоки в нову систему харчування і урізноманітнити це двотижневе меню, з якого кухарі безпосереднього закладу, отримуючи продукти, замовляючи їх, можуть комбінувати певні страви. Є обов'язкові умови, тобто двічі на тиждень рибні страви – це обов'язково, це те, що ми пам'ятаємо ще з далеких часів. Не перебільшення кількості молочних страв не більше 2 разів на тиждень. Тобто є певні умови, які висуваються Держпродспоживслужбою, які ми маємо витримувати і за будь-якої системи харчування. Ми його будемо дуже уважно відстежувати, беруть участь у цьому і батьки дітей. І наразі за дорученням міського голови ми маємо відвідати з невеликою екскурсією те підприємство, яке виготовляє страви для вендингового апарату, щоб батьки могли побачити, яким чином виготовляються страви, що потім потрапляють до столу дітей.